Войводико Едварде, сечесні отці та богопосвячені особи, улюблені брати і сестри. Кожне покоління має свій час, що є Божим даром, який в свою чергу має стати нашим даром для інших. Цього вчить нас сьогоднішнє Євангеліє, яке описує цю дивну зустріч Божого Сина і Його Матері. На перший погляд здається, що Ісуса не цікавить те, що ось біля дверей стоїть Його мати. Але хто так думає, дуже помиляється. Ісус використовує цей сприятливий момент, щоб усвідомити всім нам, як стати Його родиною. Цей фрагмент Євангелія добре пояснює нам, що справжня родина з'єднана не лише узами крові, але перед усім узами Духа. В Дусі Ісуса усі християни покликані виконувати волю Отця і таким чином ставати однією родиною. На шляху реалізації свого покликання кожен повинен відчути особисті відносини з Ісусом, як зі своїм родичем. Це приносить мир і радість християнському серці. У виконанні волі Отця я не сам, я член великої родини Божих дітей. А найкращим прикладом у цьому є саме Марія, мати Ісуса, для якої виконання Божої волі стало метою життя. І сьогодні в Тартакові ми зібралися, щоб пригадати всім про те, що ми належимо до родини Ісуса. Не лише через свідоцтво про хрещення, але перед усім через виконання Божої волі. Багато років тому тут було відчитано Божу волю, яка об'явилася через присутність Божої Матері в чудотворному образі і в її особливому милосердному погляді на хворих, для яких Марія стала зціленням хворих. Тепер, коли минули десятки років, вшановуючи особливість цього місця і багатовікової традиції, ми повертаємося з великою надією і сподіваннями, що тут відновляться і оживуть слова Ісуса. Я був хворим, а ви мене провідали. Сьогодні ми тут, щоб, виконуючи Божу волю, відновити духа любові до ближнього з особливою увагою до хворих і старших, а також тих, які опікуються ними, а яких називаємо службою охорони здоров'я. Святий Іван Павло ІІ говорив: «Церква, яка виросла з тайни відкуплення на Христі Ісуса, повинна шукати особливої зустрічі з людиною на шляху її страждання. На цьому шляху служіння зустрічається священник з лікарем, щоб разом служити хворому, площина страждань, якого достатньо різноманітна і багатовимірна, так як багатовимірною є саме людське існування. Така спільна душпастирсько-медична служба має особливе значення для хворої людини, яка підходить до кінця свого земного буття. Слідом за думкою святого Іоанна Павла ІІ, нехай саме цей санктуарій стане місцем зустрічей священників, лікарів, медсестер з хворими людьми. А в центрі таких зустрічей нехай буде молитва до Матері Божої зцілення хворих. Тому, що
щорічне храмове свято в Тартакові від сьогодні нехай стане днем зустрічі хворих та усіх тих, які турбуються про іншу людину в стражданні і в хворобі. В цьому році ми особливою молитвою огортаємо тих, кого торкнулася епідемія коронавірусу, заражених серед яких є лікарі, медичний персонал, а також священники та богопосвячені особи. В багатьох лікарнях вони працюють і беруть на себе боротьбу за життя. Молитвою огортаємо і тих, які ці боротьбу проглали, та їхні сім'ї, які страждають від втрати найближчих. Ця турбота випливає з любові до ближнього і є протягнутою рукою допомоги та свідчення віри, яка живе в нас, коли звершується добро, бо, як каже апостол, віра без вчинків мертва. Улюблені брати і сестри, дозвольте в цих роздумах над любов'ю до ближнього, але любов'ю не словом, а ділом, пригадати приклад життя святого Йоанна Павла ІІ, який сказав: «Майте відвагу жити та любові, бо Бог є любов». А також любов є вирішальною в тому, що свідчить про моральну досконалість людини, про Божий образ в ній. І ще одна думка. Любов не означає емоційної змінності або миттєвого зачарування. Вона виражає волю та відповідальне рішення повного з'єднання на добре і на зле. Вона є даруванням себе самого іншої людини. Нехай буде в нас таке розуміння любові. Любити ближнього означає бути з ним, опікуватися, лікувати, а ще важливіше – шанувати його гідність в здоров'ю і в біді, а мабуть, найбільше саме в хворобі і стражданні. Така життєва постава любові в дії повертається до нас сторицею і нагородою, яку дає нам Бог, який є любов. Мені почастило бачити і бути свідком повернення любові в житті людини, яка присвятила її своє життя. Це було 25 березня 2005 року. В часі хресної дороги у Велику П'ятницю хворий і дуже страждаючий папа Йоанн Павло ІІ не міг бути в Колізеї, тому молився і єднався з вірними, які там зібралися, через телетрансляцію. Я був також біля нього, але я не сподівався, що цей час стане і для нього самого часом входження на Голгофу і зустрічі з Богом в таємниці переходу з дому Отця до дому Отця. Я не знав тоді про це, але знав Бога. І думаю, відчував це папа, який раптом попросив подати йому хрест. Я пішов до своєї кімнати і зняв зі стіни хрест, а потім подав його Святішому Отцю. Увесь світ бачив, як хворий, страждаючий Іван Павло ІІ, який наближається до кінця свого життя, обіймає хрест. Тоді я пригадав слова, які він сказав кілька тижнів перед цим Лорету. Нести хрест за Ісусом – це бути готовим до жертви з любові до Нього, це не ставити нікого і ніщо перед Ним, навіть найближчих і найдорожчих, навіть власного життя. Знаєте, що з'єднання з Христом – це вимогливий вибір, але ми не несемо хрест самі.
перед нами йде Він. До цих слів Павла ми можемо і повинні додати факт, описаний євангелістами, а саме Матір Божу, яка йшла хресною дорогою поруч із сином. На цій дорозі вона духовно притулала сина своєму дусі, допомагала нести хрест. Так вона визнавала віру і виконувала волю Отця, який колись сказала: «Так, нехай мені станеться за Твоїм словом». Тому у світі, який розгубив цінності, у світі сповненому протиріч, наше життя, як і життя Марії, повинно стати знаком надії, яка допомагає людині йти вперед, реалізуючи апостольство в колі його широкому розумінні. У волонтерській допомозі, страждаючим в лікарнях чи госпісах, у підтримці і опіці над нашими близькими чи самотніми хворими сусідами, яких ніхто не відвідує. Нехай в цьому єднає нас хрест, який стане для нас дорогою любові до хворих, якою колись і до нас повернеться сам Ісус. Будьмо також відважними в молитві за хворих і страждаючих. Перемінюємо обличчя землі добрими вчинками, збираючи собі скарби небесні. Нехай наша сьогоднішня зустріч при Божій Матері, яка повертається сюди в тайні зцілення хворих, зміцнює всіх учасників апостольства хворих. Нехай заохочує тих, які стають на дорогу чинної любові до ближнього у потребі. Нехай на цьому місці знову попливуть потоки благодаті на хворих та тих, які їм служать. Нехай в цьому місці за заступництво Марії звершиться перемога любові над байдужістю, нехай зроджується натхнення до дієвої любові до ближніх, щоб ті, які сумніваються або ще не вірують, говорили про нас. Дивіться, як вони люблять взаємно. Амінь.